Всем доброе утро. Наши собачки на соседей лают, потому что там соседи обрезают деревья. Томас боится. Мама гуляет на улице. Замерзла, мам? Не, деревья. Ветки, то деревья обрезает. А Доля лает. Молодец, Долечка, молодец. На, у них война идет за косточкой. Доля не успокоится. А что ты, ма, перчатки не возьмешь? Рукавицы что не оденешь? Тут что я рукавицу? Это все равно холодно. Карман тайтят. Тут кушушок тайтят. Куда вниз? Вынести тебе перчатки дать, мам? Мам, рукавицы дать? Не, не надо, я в руки. Да, в карман тайтят. Ну, там все равно, что лучше. На, Федя. Федя. О, Вилечке надо по кусочку давать, он так не хочет. А эти едят себе. Он не хочет так. Это уже так поразрывало. Вилечка, иди кушай. Да. Не, не ты. Шт. Ворон гонять. Доля не может успокоиться, я кто-то за забором чужой. Молодец, девочка, молодец. Самая большая Доля лает. Я кто-то за забором, то она моментом будет лаять, не? Ну, бери всю косточку лучше. Да ему нравится, он молодой, то может грызть. А Вильчик на солнышке. А да уже кисточка, уже покрыли. Та она уже съела. А, моя рука. Ож, копают. Дай, рота летит. Боже, не носилась. Филя то не. Той протопорством жувал. Тобо Светлана пошла, он будет высматривать. Матенька, Боже. А він хоч ехать у хаті, хоч нема тут. Він під забором. Так що показують, мав, надворний вже сніг. В Карпатах сніг. К нам ще не прийшов. Ай, вже сніг. Може, ще на вечір у нас щось. Ну ти знаєш, якби сніг падав, то лежав би, бо мороз єсть. Так, не такий би. А чого ти сапоги не одягаєш, ті суконні, мам? Та так поділо, так вийшло. Суп. Ось свій погриз, ще й дольки. Вже нема. Нема то. Вже в руки скав. Що, винести ще їм? Ні, та пускай доїдає, там є. Вже пусть кісточка. Вже все, нема. Уже вечерняя прогулка, уже мама вышла и на вечер с ними погулять перед сном. Как раз до сериала мама погуляет еще раз с ними. Да, уже на вечер их поодевали, потому что прохладнейше. Долечка, а ну покажи свой костюмчик. Где твой костюмчик? Бегайте, что вы сели? Побегаю, опять будет ветерок. Ну, ветер есть, но прохладный ветерок. Бегу, бегу, Федечка.
бегу. Дима, мартишка. О, мама наша, як Снігурочка. Побори трошки. І ти побори. Та хай ще чуть погуляє, а потім треба їх домой же заводити. Тут дочка мила. Де була? Вони вже топорові. Не хоча тімнячика гуляти, нічого. Мене сльоза тече на це. На мороз? На це морозець. Так? Отак так, замер. Замер трясеться дитина. Дитина трясеться, замерзла. Замерзла дитина. Ото-то-то. Куда? Куда там? Куда ви глядаєте? Колю? Колю ви глядаєте? Пиши, пиши, пиши. Бігу. Бігу. Сядь. Дольке мешает одежда. Ну. Знаешь, что она делает? Да. Спряталась. Да, иди сюда. Сейчас пойдем домой. Иди сюда. Вилечка уже погулял, да, Вилечка? Да. Заяц топчуется. Давай белье снимем. А, надо белье снять, да. Сейчас поснимаем Вилю. Виля уже все, капец. Вилька уже все. Домой. О, потягунько все, це не виспався. Налягай на це, на це полотно. Куда ти лягав? Що ти там носив? Що носив? Костик. Боже. Донат забрати. О, вже все. Куда побіло? Куда побіло? У хату? Мерзнуть, вони ж мерзнуть. Трошки погуляли. Та хватит, йдемо вже домой, якраз бельо поснімаю. Піся-піся, іди бельо познімо. Хто перший йде домой? Хто? Давай. Залітаємо домой. Доля вже все. Замерзли. Що ж таких морозів нету, що ви будете робити далі? Я перший, таврический. Ну, відкривайте двері. Не вмієте відкривати двері? Ось. Куди пішов? Доля перша домой. Мерзла вона, мерзла, бочок 30. Блин! Що ж тут поїхала діла пицю? То так бігала. Фільчка, йди. Ребята, прийшла я з надвору, з вулиці. Так холодно, вітер, морозець. Ще снігу немає, то прохладно. А я з собачками погуляла, собачкою прийшли спадки. Сплять, а я вже сіла, гріюся, бо в руки холодно. І хочу посмотреть серіал, кіно. Жінка. Називається «Жінка-кіно». Ну таке хороше, що життя не таке, що я і сидю, і плачу. І все на світі, як він двоє діточок, а на другий теж двоє дітей зробив. Хто його знає як? Як кіно, переодіваються всяке, та й, що він, що вона, як то казав, то той знайшов, то той квартиру, ну кіно тягнеться, та й все. А так холодно на дворі, оце таково, прохладно, дуже, очень прохладно. Прохладно на дворі, якби не вітер, хоч мороз це не вітер, а то вітер, та трошки походиш, та й холодно. О, хоч і вдіваюся, а все одно вітер у лице так б'є, що... Трохи погрілись, руки мерзнеш, у лице червона була, а зараз уже трошки не така. Дівчаточка, у нас в Западні, де я жила, у надвірні, то там прохладніше теж тако. Тамочки, знаєте, гори, ліса, сильно ліса хороші, дуже хороші. Отож є де й покататися, раніше в нас було що, лижі беруть. Такі гори високі,
і то лижі людей соберуться, і хлопці стрибають з трампіна. Стрибають і все лижами. А теперечки не знаю, бо я вже в'їхала, то не знаю. Ну, а раніше, як я жила, то було дуже весело, було все на світі. У нас лижі були, Андрюша поїхав, був в Польщу раз, та там щось погано заробив, та й лижі купив. Купив лижі, привіз лижі. О, ця зарплата. Мать чесна, стоїть у дворях, я відкриваю, він з лижами. Я кажу, синок, це все, більше нема нічого. Давай на лижі, та й каталися на лижах. Він молодець, він вміє кататися з гори. Ну, з трампіна в нас називався трампін такий. Та й гори то таке, о. Що дуже, як вийдеш, у нас то дуже ліс такий, гори такі, що каміння, що як страшно, як глянеш, ой, камінь полетить. Важка була. Гори дуже в нас хороші. Так що можете в гори, в Западну приїжджати, у надвірну.